Кривий Ріг димить. Щороку сотні тисяч тонн пилу та газу у повітря. Город Кривий Рог – один із самых напряженных городов с экологической точки зрения. Наряду с городом Днепродзержинском, наряду с городами там Макеев, Колчевск, выбросы по Кривому Рогу в целом по всем предприятиям превышают где-то около 200 тысяч тонн пыли и газа в год. Місцеві активісти ситуацію відстежують ретельно. Результати невтішні. Дуже високе забруднення пилом. Формальдегід – дуже високі концентрації. Головні забруднювачі – великі гірничо-металургійні підприємства. Процес виробництва так чи інакше впливає на навколишнє середовище. Градус екологічної напруги промислові гіганти намагаються знизити. Впроваджують екопрограми та будують сучасні очисні споруди. Зокрема, на підприємстві «АрселорМітал Кривий Ріг». А ще тут регулярно проводять зустрічі з громадськістю. Чергова відбулася ще й за участю екологів та науковців. Показати жителям города, общественным организациям, профсоюзам, всем, кто имеет отношение к этой проблеме, какие мероприятия проводятся на Power Solar Metal Кривий Рог. Розповідають, демонструють, відповідають на усі запитання, яких заходів вживають, скільки грошей витрачають, який ефект мають. Далі екскурсія виробничими цехами – Мартенівський, конвертерний, на коксохімічне та агломераційне виробництво. Усі можуть побачити, що саме вже зроблено. Производство кокса – дві нові батареї, одна вже построєна, друга строїться. Производство сталі – конвертер номер 4. На сьогоднішній день в стандарті працюють у нас вже 3 конвертера по производству сталі з новими газоочистками, з дожигом ЦО і з моніторингом. І також агломераційне производство, будівництво нових агломераційних машин з новими газоочистками і газоочистками на всіх стадіях производства агломерата. Очікуваний ефект від цих заходів – зниження кількості викидів від 500 до 800 тонн на рік. Всі ці інвестиційні проекти коштують підприємству великих грошей. Мероприятие, направлено на улучшение экологической обстановки согласно городской программе. За 9 месяцев 2017 года освоение финансов составило порядка более 740 миллионов гривен. Відкритість та готовність до співпраці з боку підприємства «АрселорМітал Кривий Ріг» – крок до поліпшення екологічної ситуації в місті, кажуть активісти та екологи. Насправді, так. Інші агрегати дуже-дуже поліпшені. То самое коксохимичное виробництво. Проблема вирішується. Мы понимаем, что это очень сложное предприятие. Решить сразу все проблемы невозможно. Но самое главное, что завод стал на путь решения этих проблем. До кінця року «АрселорМітал Кривий Ріг» ще побудує декілька нових очисних споруд. Комплекс таких заходів у рази знизить відсоток викидів у повітря.